Другі роковини з дня визначної події для Ірпеня і стратегічно значущої для всієї країни. Після того, як Сили оборони створили загрозу оточення та знищення для російських військ на Київщині, окупанти були змушені відступити. Ірпінь українські війська звільнили. Ціна тієї перемоги виявилася страшною. Хроніка оборони міста далі у сюжеті. Бої за Ірпінь рівно один місяць і один день пекла, горя та смерті. І перемога, яка змінила перебіг війни. Адже бої за Ірпінь – це частина великої битви за Київ, коли росіяни зі значними перевагами в авіації та важкій техніці намагалися прорватися у столицю. Битва за місто почалася 27 лютого 22-го. Тоді росіяни окупували Бучу і намагалися зайти в Ірпінь. У нас 4 жмуря, москалі. Ну, людям, хто жив рядочком, трошки не повезло. А Свахіна робота згоріла. Ну, ми тікали ось по Варшавській, туди до цього, до мостика того. Потім нам там солдати з госпіталя перевозили солдат ранених, які тут були. Ну і бабушка в нами була теж, єлі вона йшла. Ти так це саме на руках перенесли. Кадри евакуації тисяч жителів Ірпеня на початку березня 22-го облетіли весь світ із дітьми та домашніми улюбленцями. Десятки і сотні людей йдуть і намагаються вирватися з охопленого війною міста. Сім'я з дітьми! Евакуація вкрай ускладнена постійними обстрілами росіян. Сотні і тисячі мешканців залишаються в місті. Навіть народжують у таких умовах. Один із викликів запам'яталося, це коли до нас також по рації передали, що у одному із ЖК у підвалі рожає жінка, родить жінка, і вже не було там можливості виїхати з Ірпеня. І в нас у штаті гінеколог, лікар, і ми взяли на себе цю відповідальність, поїхали приймати роди в підвал. Це був не один випадок, потім привозили вже вагітних жінок до нас в поліклініку, і таких випадків було, здається, 4. Жителів Ірпіня рятують усі – сили оборони, цивільні адміністрації та волонтери. Але вивезти вдалося не всіх. Найжахливіший спогад, який є, це на вулиці Тургенівській в Ірпіні був будинок для літніх людей, переважно лежачих. І написала мені жінка, попросила вивезти її тітку з цього будинку. Прийшлися по всьому будинку, і на останньому, на другому поверсі, в там останній кімнаті, яку можна було зайти, було 3 жінки. Вони всі були лежачі, на жаль, їх просто залишили працівники цього притулку. Одна жінка загинула вже на той момент від голоду. Далі тижні постійних обстрілів, боїв та прильотів. За цей час зруйновано та пошкоджено близько 70% будинків та соціальної інфраструктури. Вранці нам таке прилетіло. Прийшли, ми в чому отак? Тільки документи з собою взяли. Все, більше у нас нічого немає. Один взрив, ми встигли скинути всіх у ванну і другий сюди. 322 людини загинули під час окупації міста. Такий от місяць війни. Доки Ірпінь потерпає від бойових дій та часткової окупації, росіяни теж мають істотні втрати під ударами українських груп, передовсім логістика російських військ. Тож на початку 20-х чисел березня ЗСУ вже контролювали більшість районів міста. Забирайте зброю, оце буде з усіма собаками. На 23-25 березня перед російськими солдатами постає вибір – або потрапити в оточення як отел, або відступити. Окупанти відступили і таким чином програли битву за українську столицю. 28 березня 22-го року місто-герой України Ірпінь був повністю звільнений. Руслан Смещук, Ірина Марків та Роман Баришев. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.